те, що я вам озвучував по телефону, так є така ситуація. Підприємець, атошник, стверджує, що він не може потрапити в своє приміщення. Ось, там є частка оренди, його каже, що погрожували, каже, що... Так, не пускають. Що ви можете з цього приводу сказати? Ну, по-перше, юридично ні я, ні Сергій там не фігуруємо як власники чи співвласники, взагалі ніяк не чим. Це по-перше. Тому вже некоректно сформульоване питання. По-друге, тобто ми з Сергієм почали спільну діяльність в червні 2017 року абсолютно на довірі. Тобто ми з ним познайомилися в той період, коли його заклад, який дійсно він засновував, там, так, на гроші ще є одного інвестора, знаходився не то, що в збитковому періоді. Дитина просто не мала чим виплачувати ні заробітну плату, ні орендну плату, ні комунальні, ні податки. Тобто на це гроші просто не було. Тобто людина запропонувала купити його часто. Мені особисто запропонувала. Я, виходячи з розуміння, що таке порядність і справедливість, відмовилася забирати його частку, сказала, що слухай, лишайся в бізнесі, я готова доінвестувати. Тобто, коли ми вже вийдемо на якісь плюси, тоді будемо про щось говорити. Мені здавалося непорядним забирати людину, яка є засновником бізнесу, його бізнесу. Це була дуже велика моя помилка. Тобто, протягом 4 місяців я інвестувала в цей заклад більше $7000. Тобто на виплату безпосередньо заробітної плати, на виплату орендної плати, на виплату податків, на сплату комунальних, на закупку, на сплату боргів, на ведення рекламної та маркетингової діяльності на подібне. Все це відбувалося виключно на довірчих стосунках. Конфлікт у нас почався в той момент, коли я почала вимагати від Сергія повноцінного виконання своїх безпосередніх обов'язків. А саме, наприклад, приводу прикладу, я вимагала, щоб він разом з працівниками розробив технологічні карти для того, щоб вести правильний облік підприємства. Сергій не робив цього, вважаючи, що це якісь питання другорядні, а які першорядні, мені взагалі не було зрозуміло. Наступний конфлікт у нас виник, коли я почала досить таки строго ставитися до його появи на робочому місці в стані алкогольного сп'яніння. Тобто ці конфлікти продовжувалися, і я йому запропонувала знайти іншого інвестора. Я хотіла повернути свої кошти, я вже не хотіла ніякої діяльності. Я знайшла такого інвестора, дуже хорошу, порядну людину, домовилася про зустріч, домовилася про ціну. Сергій прийшов в стані алкогольного сп'яніння на цю зустріч. Новий інвестор, звичайно, що відмовився вести будь-яку діяльність, купляти частку людини, яка веде такий спосіб життя, мені здається. Маніпулювати тим, що Сергій був учасником АТО, я думаю, що тут недоречно, тому що справа йдеться виключно про підприємницьку діяльність. Наступні 3 місяці, тобто всі мої намагання отримати будь-яку хоча б зрозумілу інформацію стосовно ведення спільної діяльності, стосовно того, коли будуть повернуті кошти, Сергій ігнорував. Тобто до мене, наприклад, надійшла інформація від працівників, з якими я в дружніх прекрасних стосунках знаходилася і знаходжуся, що Сергій взагалі сказав, що нічого він повертати не буде, нічого він не винен, нікому і ніколи він нічого не брав. Я звернулася до нього з проханням, щоб відновити довірчі стосунки, попросила його повертати хоча б якісь, не знаю, умовно кажучи, це цитата з моєго звернення, 100 гривень є. Він відмовився, сказав, тобі хіба вистачить 100 гривень? Я кажу, ну, принаймні, щоб довіряти тобі, так, мені вистачить. Ні, я не можу тобі цього робити. Тобто я йому сказала в один прекрасний день, що ти просто руйнуєш заклад. Заклад працює в мінус. А в закладі відбуваються якісь незрозумілі події у вигляді там шайка-лійка-налівайка. Тобто мені це особисто взагалі не подобається, це не відповідає формату закладу. На сьогоднішній день там є професійний адміністратор, на сьогоднішній день є стабільний колектив, який працює. І є моє велике бажання з Сергієм нормально поговорити. За весь цей час Сергій жодного разу не подзвонив мені, не написав мені і не сів зі мною за стіл перемоги. Тобто в присутності свідки я його просила сісти поговорити. Він викликав поліцію. В присутності поліції я просила сісти його поговорити і домовитися. Повертати гроші він не хоче, а якщо хоче, то на якихось таких умовах, окей, деколи так звучало, я тобі поверну там всю суму в червні 2018 року, потім в серпні 2018 року. З чого він має повертатися, мені особисто взагалі не зрозуміло, тому що мені взагалі не зрозуміло, яку діяльність веде підприємність, чи взагалі десь працює Сергій, для того, щоб повертати хоч якусь частину цих коштів. Особисто моя мета як людини-підприємця, щоб цей заклад працював, щоб цей заклад приносив прибуток, і приносив прибуток і мені, і Сергію. На даний час, тобто мені вдалося, наприклад, завдяки професійній діяльності адміністратора професіоналу, вивести заклад на нуль, з мінусу вивести на нуль. Я думаю, що це велике досягнення.
на рахунок того, що Сергію перешкоджаючи погрожують, ну я думаю, що ви можете переконатися особисто. Ну, супроводіть його всім колективом, айду динозайду, відвідай. Ну, наскільки мені відомо, я, по-перше, не відвідую цей заклад, в силу того, що я іншою діяльністю займаюся. Наскільки мені відомо, він там приходить, буває. Хто йому там перешкоджає? Ну, я не знаю, хто йому може там перешкоджати. Тобто, це моя така позиція. Тобто, я вважаю, що будь-яка діяльність має здійснюватися в межах людської справедливості.